Повертаємось до студії «Акцентів» і далі ми подивимось сюжет, який підготували наші журналісти про впровадження інклюзивної освіти у нашому місті. Покривали все поруч, заховали. В інклюзивному класі учбового реабілітаційного центру «Джерело» проходить урок української мови. Він незвичайний. Вчаться тут і діти, і дорослі. Столичні тренери розповідають, як правильно складати учбову програму для особливих дітей. Ці тренінги – можливість краще зрозуміти нюанси роботи з такими учнями та їхніми батьками. Зрозуміти, як діагностувати дитину, як простою мовою мамі розказати, які проблеми, і як ці проблеми можна виправляти, як побудувати корекційну програму, щоб дитинка змогла стати на один рівень з іншими. Спеціалістам з медико-психологічних консультацій пояснюють, як вести діалог з батьками та дітьми і застосовувати набуті вміння на практиці. Ми познайомились з новими підходами в психології, як потрібно відноситися до дитини, як бачити в ньому сильні сторони, перш за все. Ми познайомились з сучасними підходами к взаємодії з батьками, як краще працювати з батьками, як з ними розмовляти, як об'яснювати проблему. Перевірити, як проходить заняття, приїхала перша леді країни. Саме Марина Порошенко започаткувала програму інклюзивної освіти в Україні. Пілотним регіоном вибрала саме Запоріжжя. Каже, результатами проєкту задоволена, адже роль інклюзивних закладів велика. Для нас дуже важливо, щоб це був практичний заклад, який допомагає дитині, коли він її супроводжує протягом всього навчального процесу, надає спеціалізовані додаткові послуги і таким чином звищує якість і навчального процесу, і соціалізації такої дитини. Тренінг тривав 3 дні. Його учасникам Марина Порошенко вручила сертифікати. Також перша леді зауважила, розвиток інклюзивної освіти в Запоріжжі стрімкий. Тепер цей досвід поширюється і в інші регіони України. Катерина Лук'янець, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ. І до нас вже приєднуються наші наступні гості. Тетяна Шведун, завідувачка Запорізької обласної психолого-медико-педагогічної консультації, і Тетяна Скрипник, професорка Інституту людини з Київського університету імені Грінченка. Рада вітати вас. У нашому місті вже з минулого року впроваджується ця от інклюзивна освіта. Що ви можете сказати про успіхи? Наскільки вона вже успішна? Якими результатами можете похвалитись на сьогодні? Ну, благодаря главі фонду Петра Порошенка, Марине Анатольевне Порошенко, наша область, как вы уже слышали из сюжета, была взята в эксперимент. И это уже третий тренинг, который проводит команда тренеров этого фонда. Успешность инклюзивного образования зависит от многих факторов. Это от готовности родителей пойти в инклюзивный класс, от готовности школы принять такого ребенка, от готовности детей с интеллектом норма. Это массовые школы, которые захотят рядом с собой видеть ребеночка с проблемами. Сейчас, на данный момент, у нас в области открыто вот на 1 декабря 57 инклюзивных классов. И планируется на 1 сентября, наверное, мы удвоим это количество. Потому что очень многие родители, уже как бы наслышанные об этом, они приходят к нам в консультацию, получают программу, по которой должен работать их ребенок, и определяются со школой. Конечно, каждая мама хочет, чтобы ребенок учился возле дома и жил в семье. Пані Тетяно, котра Скрипник, ви допомагаєте колегам чи консультуєте? Як відбувається ваша співпраця із запорізькими колегами? Я долучилася до цієї третьої хвилі тренінгового процесу. І мене запросили як фахівця по роботі з дітками, у яких аутизм, бо це є категорія, яка, може, найменш бажана в таких консервативних педагогічних колективах. І їх можна зрозуміти, тому що дітки з складною структурою порушення, і дітки, яким, на жаль, у нашій країні нема традиції грамотної допомоги. А ця традиція має спиратися на такий всесвітній досвід, який передбачає командну роботу. І мене дуже тішить, що от завдяки такій продуманій організаційній складовій
цього процесу впровадження інклюзії. В Запорізькій області задіяні такі ресурси, як адміністративний, який дуже потужно якби підтримує і надихає на, бо це була якраз така ініціатива, бажання, щоб саме в Запоріжжі області була впроваджена грамотна послідовна інклюзивна освіта. Керівники освітньої галузі, от ПМПК, от Тетяна Анатоліївна, яка очолює ПМПК, це така структура психолого-медико-педагогічна консультація, яка перша зустрічає особливих дітей, їх родини, і вона має зарадити, розрадити, підтримати, консультувати, впроваджувати, координувати цей процес. Це та місія, яку висока, яку ми хотіли бачити в ПМПК. І оцей тренінг, цей третій наш тренінг, він був присвячений якраз професійній, фаховій компетентності консультантів, фахівців ПМПК. І це якраз от вдалося зібрати керівників і працівників психолого-медико-педагогічної консультації області Запоріжжя. І ми прагнули в цій роботі, працювало одночасно декілька тренерів, три групи фахівців. І наше завдання було розкрити ті ресурси, які можуть задіяти фахівці в такій роботі, щоб цей процес був успішним. А ви кажете, що тренінг проходив для працівників ПМПК, а саме для вчителів, ті, які безпосередньо контактують з такими дітьми, да, проводяться? Так, я можу відповісти на цей питання. Діло в тому, що я вже сказала Тетяна, це був третій тренінг, який проводиться от за ці півгода. Первый тренинг у нас проводился для директоров школ, заврайоно и заведующих методкабинетами. Второй тренинг, который насчитывал 300 человек, вот он как раз и был для учителей, которые будут работать в классах с инклюзивным образованием, и ассистентов учителей. Вот мы собрали по области, это было в августе месяце. Вот такой массовый большой был тренинг, было 18 тренеров задействовано. Вот это было именно для учителей. На вашу думку, чи всі викладачі готові для того, щоб навчати таких діток? Вы знаете, пока, наверное, нет. Должно пройти какое-то время для того, чтобы учителя согласились и свыклись с этой мыслью, что в ихнем классе может сидеть ребенок с особенностями развития, и который требует особенного отношения к себе и особенной программы обучения. Но вы знаете, у нас как-то в области очень много единомышленников и учителей, которые готовы это сделать. И вы знаете, как бы прогресс у нас есть. Тем более, что поскольку фонд Марины Порошенко взял нас в эксперимент, то мы думаем, что через 2,5 года мы наработаем что-то такое, что можно будет с уверенностью распространить по всей Украине. То есть хотела... в Украине у нас це Запоріжжя в лідерах, а кто еще впроваджує таку систему? В эксперименте пока только мы, только Запорожская область. Я хотела бы додати, відповідаючи на ваше запитання, що дійсно для того, щоб досягти тут успіху, треба серйозно змінитися самим вчителям, але ми як тренери намагаємося подати максимально конкретні технології, алгоритми, інструменти, які можуть використовувати фахівці, педагоги, психологи, логопеди, керівники, да, в командній роботі, батьки, як підготувати дитину, як підготувати освітнє середовище. Це виписано просто як сценарій, як партітура. Якщо вона є, от така чітка, конкретна, зі своїми там схемами, таблицями, проспектами, то це тоді можна брати, задіювати, впроваджувати. Тобто зараз, насправді, напрацьований такий матеріал конкретики, і зараз залежить дуже багато від керівників безпосередньо закладів. Їм треба вміти зорганізуватися, налагодити внутрішню командну взаємодію, да? Знайти зв'язок з фахівцями корекційно-розвивального напряму, щоб була справжня підтримка такій дитині, і щоб можна було спрогнозувати послідовний розвиток її, ґрунтуючись на абсолютно конкретних і досяжних цілях.
От така от конкретика, вона є, для, як для нас, запорукою успіху. Бо коли тільки говориться про певні там тенденції, настрої, спрямування, ставлення, от, і ця абстракція, вона не сприяє якомусь послідовному такому покроковому ходу такого процесу. Напевно, не лише вчителі побоюються брати у навчання таких дітей, самі батьки таких дітей з інвалідністю, вони, напевно, є якісь там страхи, побоювання, що з дитиною будуть якось не так поводитись і краще її залишити вдома. Розкажіть про плюс інклюзивної освіти. Що це дасть дитині з інвалідністю, щоб батьки побачили, ну, що це дійсно працює? Ви знаєте, в некоторій степені інклюзивне образування є альтернатива індивідуальному образованню. Когда сейчас ребенок находится дома, к нему приходят учителя на дом и работают только с ним одним. Но в то же время этот ребенок сидит в четырех стенах, как-то социально он не адаптирован. И вот именно инклюзивное обучение даст возможность таким детям с индивидуального обучения прийти в класс, прийти к сверстникам, прийти на перемену, участвовать в праздниках, которые проводит школа, то есть социально адаптироваться просто к взрослой жизни. А вони можуть навчатись паралельно, індивідуально і приходити в клас? Чи це от тільки вони у класі навчаються? Ні, вони повинні навчатися в класі, якщо це інклюзивне навчання. У нас є запитання на Фейсбуці. В яких випадках для дитини краще саме індивідуальне навчання, а не в інклюзивному класі? Ну, ви розумієте, є ще медичні показання. Це діти, які, к сожалению, мають епіприступи. Це діти з нарушеннями, з вираженими нарушеннями емоцій, поведінки. Дети с социальной дезадаптацией и с другими какими-то физическими нарушениями, которым не позволяет вообще находиться ребенку в массовом коллективе. Такие у нас есть медицинские показания. На вашу думку, коли можна буде побачити перші результати інклюзивної освіти, от саме на дитині? Є якийсь термін, як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, у нас уже... Чи вже є результати? Ми в експерименті перший год. А первые документы по инклюзивному образованию вышли еще в 2006 году. И у нас есть экспериментальные школы, ну вот, например, в городе Энергодар. И там у нас дети, которые переходят в инклюзивные классы уже в 4 и 5 классы. То есть по области как бы это было, но это было не столько масштабно. И мы не обучали тогда еще учителей, у нас не было еще ассистентов учителей. Как бы сейчас это уже все... І вони вже такі адаптовані більш-менш, да, так, да, до да. соціуму. Я зараз ми перервемось на невеличку соціальну рекламу і повернемось потім у студію. Ми повертаємось у студію «Акцентів», де сьогодні спілкуємось з моїми гостями про особливості інклюзивної освіти. І в нас є питання на Фейсбуці від глядачів, де можна отримати психомедико-педагогічну консультацію. Це до вас да, питання? Я можу відповісти на цей питання. Дело в том, что у нас в 22 районах города, области и во всех районах города Запорожья созданы психолого-медико-педагогические консультации. Об этом знают в районе, об этом знают в детских садах и школах, где обучаются дети. Если это город, то в каждом районе города существует своя консультация и есть областная консультация. Она находится на Запорожской 13А. То есть любая проблема, которые интересуют родители, которые связаны с ребенком, может быть решена в этой консультации. Просто там подскажут родителям, с чего начать, куда двигаться, как помочь ребенку с данной проблемой, где его обучать, подскажут программу и форму обучения. Створюючи проєкт інклюзивної освіти, ви користувались досвідом якихось інших країн? Що для вас, от, наприклад, є таким зразком? В сфері інклюзивної освіти. Для мене безпосередньо є зразком і дивовижним таким місцем натхнення, так як впроваджена інклюзія в Америці. Тобто просто це дивовижна якби реальність, яку можна коментувати через таке слово, як продуманість. Продуманість того, як дитина з системи раннього втручання потрапляє, переходить в систему дошкільної освіти. Як супроводжують її не бюрократичні, а реальні документи, які відображають, як команда визначала цілі, над чим працювала, які успіхи досягнені,
Як потім оцей опіка, перехід від однієї стадії до іншої, підготовка, середовище, перед тим, як потрапити в школу, за півроку знаходяться фахівці школи, які підхоплять цю дитину, і вони переймають досвід тих фахівців, які супроводжували її в дошкіллі, і продуманість от цієї якби взаємодії тих, хто виховує дитину і навчає, тих, хто проводить оцю от корекційно-розвивальну роботу, як батьки до цього долучені, як продумано от в зв'язку з тим питанням, яке ви теж задавали, про переваги цієї дитини, іде ж мова, що це переваги для звичайних дітей, які вчаться допомагати, бути чутливими, вміти розбудовувати якісь стосунки, в яких домінує людяність, а не те, що там ти краще, ти сильніше. От, тобто це пробудження от того, що всі ми хочемо, що потім буде працювати на, якби, в дорослому житті, да, на ці соціальні такі бажані якості. І тому от для нас це взірець. Я кращого не бачила ніде, хоча відомо, там в інших країнах також впроваджується інклюзія. Але ми дійсно ми не переносимо це на ґрунт України. Ми маємо вже свої напрацювання, що можна впроваджувати і як, але оця тема продуманості, наступності, командної взаємодії, наявність координатора, важлива роль батьків, які теж можуть управляти цією ситуацією, бути такими повноцінними партнерами. Я вважаю, що це ті бажані орієнтири, які ми маємо перейняти. А чому саме Запоріжжя обрали для такого експерименту? Коротко, якщо можна, вже у нас вже небагато часу. Вы знаете, наверное, это была воля руководителей области. Я думаю, что среди многих областей все-таки, наверное, Константин Брыль и Григорий Самардак смогли убедить Марину Анатольевну Порошенко, что именно мы готовы и мы хотим, самое главное, что мы хотим участвовать в этом эксперименте. И, конечно, департамент Татьяна Ярославна Озерова, которая... Вы знаете, она очень озабочена этой категорией детей, поэтому я думаю, что это убедило Марину Анатольевну, и мы попали в этот эксперимент. Уже легендою обрастається ситуація, і є дійсно там така фраза, що Марина Анатольевна зрозуміла, що фахівці цієї області різних рівнів, вони дійсно зможуть це зробити. Вона повірила. Дякую вам, пані, за цікаву розповідь. Успіхів вам у вашій благородній справі. Дякую. Нагадую, що у нас у студії були спеціалісти з інклюзивної освіти. А далі у нас буде ще один гість – Лілія Примушко, яка розповість нам про систему нарахування соціальних виплат. Це заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення Запорізької міської ради по Олександрівському району. Зустрінемось з цим фахівцем ми за кілька хвилин, а поки що передаю слово нашому спортивному фахівцю Ярославу Бардакову. Випуск спортивних новин далі.